Доброго вечора вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталя Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. І на початку коротко про основне. Заслужені нагороди. Військовослужбовці, які знайшли викраденого Платона Корженка, отримали грамоти подяки від голови облдержадміністрації. Понад 160 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни виявили рятувальники в акваторії Чорного моря. Це щорічна робота ДСНСників напередодні купального сезону. Подарунки для дітей, чиїх батьків забрала війна. У Миколаєві волонтерські ветеранські організації привітали дітей загиблих військовослужбовців напередодні свята 1 червня. Далі про ці та інші події докладніше. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко вручив подяки співробітникам Національної поліції Миколаївської області і бійцям Національної гвардії за охорону громадського порядку та за участь у пошуках зниклого 10-річного Платона Корженка. За високий професіоналізм і мужність, сумлінне та відповідальне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у справу захисту конституційних прав громадян, інтересів держави і суспільства від протиправних посягань та зміцнення громадського порядку. Подяки голови обласної державної адміністрації оголошено особовому складу Миколаївського гарнізону поліції та військовослужбовцям ВЧ-3039 Національної гвардії України. Кожен з вас має відкриту душу і кожен з вас сумлінно виконує свої службові обов'язки. Я радію і сподіваюся, що більше таких випадків не буде, і ця людина буде відповідати згідно чинного законодавства. На термінову позачергову сесію зібрались сьогодні депутати Миколаївської міської ради. Причиною її скликання стали днопоглиблювальні роботи, що тривають в акваторії Миколаївського морського порту. Проте лише одним питанням порядку денного народні обранці не обмежились і додали ще одне – зміни до міського бюджету. Єдиним було питання про екологічну небезпеку, що виникла під час проведення днопоглиблювальних робіт на замовлення адміністрації морських портів. З самого початку розгляд змін до бюджету не планувався. Це питання готували до бюджетної сесії. Юридически це виложено. Сайт, на сайті виложено вчора цей документ, десь в 16 до 18, але він має відлежатися 20 днів. Його повинні проработати депутати, більше того, на заметку. Бюджет приймається тільки з прийняттям програм. Однак вчорашнє засідання бюджетної комісії змусило фракції звучити свої позиції щодо змін до бюджету і винесення цього питання на це засідання позачергової сесії. Я вважаю, що немає такої необхідності, нарушає регламенти, значить, віроломно так двигати цей вопрос. Нужно спокійно було осмислити, по суті діла, ми з цими цифрами ознакомлены буквально неделю, 10 дней назад. Наша фракция выработала свою позицию. Если вопрос бюджета будет внесен сегодня на сессию, завтра на сессию, послезавтра на сессию, мы будем поддерживать то, чтобы этот бюджет был рассмотрен. Під час розгляду порядку денного міський голова став на бік депутатів, які бажають розглянути бюджет цього разу. Доповнення до порядку денного підтримали 29 із 39 депутатів. Тож другим питанням таки стали зміни до бюджету. Часу не гаяли і перейшли до розгляду першого питання. Адже для цього спеціально були запрошені депутати Верховної Ради, які балотувались від Миколаївщини. Запрошення прийняли Андрій Вадатурський та Олександр Жолобецький. Проблема дійсно державного масштабу. Днопоглиблювальні роботи хоч і потрібні, однак в цій ситуації вже шкодять довкіллю. Питання в другому. Куди ці отвали вирішили збрасувати? Ці отвали вирішили збрасувати на свалку номер 11. Вона узаконена давно. Но практически никто туда никогда ничего не возил, которая расположена прямо на траверзе в 300-400 метрах от нашего Яхуба Дюсок. Тож, обговоривши всі можливі варіанти, Миколаївська міська рада ухвалила рішення відкликати свій дозвіл на проведення днопоглиблювальних робіт, причому самі роботи припинити негайно. Після перерви розглянули друге питання, а саме зміни до бюджету. Анонсованого напередодні в деяких інтернет-виданнях скандалу не було. Депутати спокійно заслуховували головних розпорядників коштів та ставили запитання щодо окремих об'єктів. Як з'ясувалось, найбільше коштів має надійти в розпорядження департаменту житлово-комунального господарства. Відповідно до доведеного ліміту, департаментом житлово-комунального запропоновано розподіл коштів в сумі 121 250 тисяч гривень за наступними напрямками.
Напрямок житлово-експлуатаційне підприємство. Сума коштів складає 22 771 161 гривня. В це включається поточний ремонт житлового фонду – 3 200 000. Закладені в проєкті змін і кошти на придбання квартир учасникам АТО, щомісячні виплати ветеранам, ремонт багатьох об'єктів культури та освіти. Тож, після нетривалої наради мера з головами фракцій, зміни до бюджету підтримали. За проголосувало 32 із 38 депутатів. Олена Міщенка, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Про перші результати на шляху до прозорого і ефективного місцевого самоврядування говорили під час наради в Миколаївському міськвиконкомі. Ініціатори зустрічі – громадські активісти, які допомагають громадам наповнювати місцеві бюджети правильно і з користю. Упродовж 3 років координатори організовували моніторинги та слідкували за тим, щоб гроші містян витрачались прозоро та ефективно. Тож і пояснили, чому саме хочуть залучити до проєкту ще 4 громади. Відтак Миколаєва, Знесинь та Баштанська і Мистівська об'єднані територіальні громади стали учасниками річного проєкту «Ефективні та доброчесні бюджети у 5 областях Півдня та Сходу України». Ці громади готові на перехід на чтобы все происходило по закону, эффективно. Но, во всяком случае, так было задекларировано первыми лицами, и они согласились стать участниками этого непростого проекта. Уточнили подальші спільні кроки у сфері формування місцевого бюджету. Первичный анализ эффективности ваших бюджетов на основании паспортов бюджетных программ, которые, по идее, должны быть в публичном доступе. Дальше мы проводим обучение, во время аудита мы проводим обучение чиновников и общественников, и после публикования наших рекомендаций начинается самое интересное, как оздоровить вот то, чем болеют наши любимые громады. Такий проєкт зацікавив гостей. Вони висловлювали свої ідеї та дізнавались про проєкт більш детально. Наголосили, що така ініціатива дасть поштовх для подальшого вдосконалення бюджетної системи. Територіальна громада, мабуть, найбільш в першу чергу зацікавлена над прозорістю використання бюджетних коштів, над ефективним використанням бюджетних коштів, тому що громада та, що об'єдналась, вона очікує від нас результатів. Додатково шукаємо шляхи сьогодні залучити інвесторів на виконання програм, знайти додаткові можливості надходження у наш місцевий бюджет. Хочемо почути цю інформацію, поділитися, навчитися. Вже за 3 місяці учасники партнерства «За прозорі місцеві бюджети» презентуватимуть результати первинного діагностування доброчесності впровадження програмно-цільового методу в окремих ОТГ та містах обласного значення. Євгенія Голубова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська область – зона ризикованого землеробства. Тож від співробітників Державного агентства водних ресурсів залежить розвиток та стабільна робота агропромислового комплексу. Про діяльність і проблеми водогосподарників дізнавалась Євгенія Голубова. Для півдня України характерна недостатня кількість та нерівномірне випадіння опадів. Спостерігаються засухи і суховії. А це, в свою чергу, суттєво впливає на розвиток сільськогосподарських культур. Відтак врожайність зменшується. Єдиний вихід до боротьби із посушливим кліматом – штучне забезпечення посівів вологою. Поливний сезон в цьому році традиційно розпочався на Південній Бузі. В Вознесенському районі 28 березня. На теперішній час полиця порядка 13,4 тисячі гектарів. Та звідки взяти стільки води, аби полити всі ці гектари? Це голова Інгулецького магістрального каналу. З річки Інгулець через головну насосну станцію подається вода на зрошення в Миколаївській та Херсонських областей. Довжина магістрального каналу – 53,3 кілометри, а його глибина – 2,5 метри. Фахівці розповідають, саме звідси за допомогою спеціального обладнання вода потрапляє на поля. Цього року в управлінні водних ресурсів з'явились нові дощувальні та крапельні машини. Залізних помічників показують в дії. Ця машина є прототипом старої машини ДДА-100МА. Ми її взяли в господарстві. Чому? Тому що у нас залишились старі розрідні системи, які не потребують обновлення особливого.
Эта машина, она удобная еще чем? Она, нею возможно поливать как поля большие, так и малые участки. Серед цих гігантів є і підземні помічники. Таку систему поливів називають крапельне зрошення. Валерій вже 2 роки охороняє та слідкує за поливом полів. Тож, як ніхто, знає про її плюси і мінуси. Дизельна установка предназначена для чого? Для подачі води на поле. Тобто під корінь влажуються липлейти. З липлейта відтягується вже капельне рішення капельки під самий корінь. Какое преимущество? Между рядками, не растет трава. Только подается, плюс очень огромный, подается все необходимые вещества только для роста растений. Аби система поливу завжди працювала стабільно, раз на тиждень гідротехніки їх оглядають. Аже інколи машини виходять з ладу. Чаще всего металлические, то бишь редуктора, в основном редуктора, так как все импортного производства, именно генераторы, те, что поставляют электричество, те работают более. А то, что у нас, то бишь перекатки, те, что подают воду, бывают по ним нюансы. На сьогодні найбільша кількість систем поливу знаходиться в Снігурівському, Вітовському та Вознесенському районах. Але в інших регіонах потреба в них не менше. Тож управління водного господарства разом з фермерами та інвесторами ведуть постійну роботу з відновлення працездатності зрошувальних систем. Адже від стабільного функціонування водогосподарського комплексу залежить багато галузей економіки та продовольчої безпеки регіону та країни. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Майже 2 гектари лісу вигоріло у Балабанівському урочищі. Попередня причина – необережне поводження з вогнем. Інформація про те, що горить Балабанівське лісове урочище, надійшла до служби порятунку 1:30. Про загоряння хвойної підстилки рятувальників сповістили лісівники. Вони самотужки намагалися загасити пожежу, втім заважав сильний вітер. Ми знаходимося біля дороги, де сильний поривистий вітер до 15 метрів в секунду. І видно, що біля дороги хтось проходив, чи необережно кинув спічку, чи недотушений окурок, і від цього пішло возгорання. Рятувальники оперативно прибули на місце виклику. Засушлива погода та поручастий вітер сприяли розповсюдженню вогню. Тому існувала реальна загроза виникнення верхової пожежі у лісовому масиві. Майже година знадобилась вогнеборцям, аби приборкати полум'я. До гасіння залучали 9 одиниць техніки та 25 чоловік особового складу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. 167 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн миколаївські рятувальники виявили в акваторії Чорного моря. Серед небезпечних знахідок – артилерійські снаряди різних калібрів, фугасна авіабомба. Всі вони вже знешкоджені. Напередодні літнього сезону миколаївські рятувальники продовжують обстежувати акваторію Чорного моря. Залучаються групи водолазно-рятувальних робіт та підводного розмінування. Фахівці обстежили понад 15 тисяч квадратних метрів водної акваторії. Цього тижня було обстежено близько 1,5 гектара акваторії, а також виявлено 167 вибухонебезпечних предметів, серед яких артилерійські снаряди, гранати, підривники. Усі роботи проводяться з максимальною обережністю. Огонь! Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій – протидія російській пропаганді. Одне з головних питань, що обговорювали телерадіожурналісти з усієї України, а також з Білорусі, Грузії, Іспанії, Німеччини, Туреччини в рамках 3-го всеукраїнського телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну». Детальніше – Тетяна Бакоцька. Військовий журналіст, волонтер із Білорусі Денис Івашин поділився з учасниками телерадіофестивалю «Кобзар єднає Україну» думками про те, як зменшити вплив на медіапростір масштабної російської пропаганди. Самий факт – це інформаційна безпека, протидія інформаційної війни проти Російської Федерації. На ведення інформаційної війни видають десь 3,5 мільярди доларів. Це неймовірна сума. Зрозуміло, що Україна зовсім має інший потенціал. Але, за словами Дениса Івашина, саме завдяки волонтерам та громадським організаціям результати протидії кремлівській пропаганді все ж відчутні. Те, що за 3 роки цієї війни повстало дуже багато спільнот,
Ну, це свідчить, що українське громадство само по собі протидіють, не чекаючи з боку держави, всі ці інформаційні заходи, ну, інформаційної війни, вони свідчать, що наша діяльність, вона б'є по ворогові, і це найголовне. Білоруський журналіст Валерій Каренкевич зазначає, якщо провести паралель із ситуацією в українських, білоруських та російських ЗМІ, то роботу журналістів в Україні характеризують вищим рівнем свободи. Слово «правди», воно стоїть намного дорожче. Я, допустим, много чого не знав із тих СМІ, із тих інформацій, які в СМІ наших, російських, телевізійних і печатних. Много чого для себе почерпнув і намного по-другому смотрю на ці речі, на мир. Також Валерій Каренкевич наголошує на важливості проведення всеукраїнського телерадіофестивалю. Адже такі заходи привертають увагу суспільства до вирішення важливих питань. Проблеми, вони, мабуть, в нашому мірі однакові для всіх стран, государств і людей. Тому, знайомлюючись з цими проблемами, спілкуючись і бачу одні, другі, можна зробити виводи, як їх вирішити, які пути їх розрушення і що можна зробити, щоб допомогти простим людям жити хорошо. Вперше у телерадіофестивалі «Кобзар єднає Україну», що відбувся на базі черкаської філії НСТУ, брала участь делегація з Грузії. Іноземні гості розповідали, зокрема, про ситуацію в грузинському медіапросторі. Головне – це свобода. І я думаю, що вони справляються, працюють, і структури наші нічого скривати, вони можуть в будь-який момент прийти, взяти інтерв'ю. Як і інші учасники, під час фестивалю гості з Грузії відвідали Кам'янку, Чигирин, Золотоношу, де ознайомилися з історико-культурною спадщиною регіону. Хочу пожелати, звісно, миру, щоб був мир, і не було ні інформації, ні війна, і ні оружия, і щоб був мир во всьому мірі. За словами представників із Грузії і Білорусі, подібних фестивалів у їхніх країнах не проводять. Тож для них це безцінний досвід. Тетяна Бакоцька, Еріка Авдєєва, Рустам Авдєєв, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей у Миколаєві для діточок загиблих героїв учасників АТО влаштували зустріч, підготували подарунки і сюрпризи. На заході побували наші журналісти. Подарунки підготували різні організації, які не залишають без підтримки родини тих, хто поклав своє життя за Україну. На захід запросили 34 дитини. Діти – це наше майбутнє. Їх батьки положили свої життя для того, щоб був мир, тому що нет нічого ціннее человеческой жизни і нет нічого важнее сохранения мира на землі. Щоб жили і родились наші дітки в нашій защищеній країні. І вони повинні гордитися, тому що вони діти героїв. Наша організація, да, це громадська організація учасників та інвалідів АТО, долучилась до цієї акції на привітати дітей загиблих в АТО. Ми поспілкувалися, чим ми можемо допомогти, і те, що там немає, це фрукти. І ми сьогодні побратими скинулись, взяли яблук, бананів і розложили по пакетам і сім'ям загиблим дамо. Олена Кравченко – дружина загиблого військовослужбовця. Прийшла на захід із 14-річним сином Михайлом. Батька у хлопця забрала війна. Загинув в лютому 2015 року під Дебальцевим. Михайло й досі не може звикнути, що тата нема. На контакт з оточуючими юнаку йти важко. Олена розповідає, що бойові побратими не забувають про родину. Вони дуже часто нам телефонують, вони допомагають, яке свято, вони завжди телефонують, вітають, запрошують. Дітей не залишають, не тільки дітей, а й наших сімей, тому що залишились не тільки дружини і діти, а й батьки. Батько чоловіка проживає з нами, вони завжди його запрошують на концерти. Діткам дали можливість самим обрати для себе подарунок, який їм сподобався. Крім того, вони отримали солодощі, фрукти та соки. Проте найголовніше те, що діти та родини захисників України не забуті. Валентина Гурова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського обирали нового студентського голову. Місця для голосування облаштували у головному корпусі та на Мехматі. Наскільки демократичні університетські вибори, знають наші журналісти.
Цьогоріч претендентів на посаду студентського голови троє. Студент навчально-наукового інституту історії, політології та права Олександр Матюшенко, студентка факультету педагогіки та психології Вікторія Саковська та студентка факультету економіки Катерина Теретишна. У своїх виборчих програмах кандидати обіцяють плідно працювати на користь університету. До виборчої програми я внесла такі пункти, які, на мою думку, зацікавлять студентів. Там немає таких пунктів, як розмова з адміністрацією, спілкування зі студентами, бо це і є прямий обов'язок студентської ради. Ми внесли такі пункти, як відкриття кімнати відпочинку для студентів, організація форумів та тренінгів для студентів із спікерами інших міст України. У день виборів кожен студент мав право прийти на виборчу дільницю та шляхом таємного голосування обрати голову студентської ради університету. Обов'язково при собі мати документ, що засвідчує особу. Аби забезпечити максимально прозорі вибори, діюча студрада університету запросила спостерігачів, представників молодіжної колегії при облдержадміністрації. В даному університеті Сухомлинського я є наблюдателем на виборах в студентське самоуправління. На даний момент вибори проходять достойно, легітимно. Всі ніяких фальсифікацій не нет, і ближче і надіємося, що їх не буде. Діючий студентський голова Володимир Гавраліце ділиться. Усі кандидати гідні цієї посади, тому не хвилюється про те, хто прийде йому на зміну. Він, як ніхто інший, знає, яким повинен бути студентський ректор. Студентський голова, по-перше, повинен представляти інтереси всіх студентів університету. Не відстоювати інтереси певної групи, а представляти весь університет, і не тільки всередині університету, а й поза університетом, поза містом, дай Бог, поза країною. Думку студентського ректора підтримує Володимир Криленко. Говорить, якщо б правила дозволяли, взяв би на посаду студголови усіх кандидатів, адже бачив, як добре в них виходить працювати спільно. Всі троє кандидатів мають бажання, знають уже тему. Я думаю, що з кожним буде цікаво. Я вчора, як перед ними виступав, я сказав, що було б гарно, щоб всі ці три програми, всі ці три кандидати працювали разом. Підрахунок голосів тривав понад 6 годин, і в результаті перемогу отримала студентка факультету економіки Катерина Тертична. З неї проголосувало 605 студентів. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У травні 250 студентів Української академії лідерства відвідали 7 країн ЄС. Студенти Миколаївського осередку академії із молодіжною місією перебували протягом тижня у Бельгії. Що в цій маленькій країні Європи дивувало молоде покоління, яке прагне змінювати власне місто та країну, знає Ганна Бадіна. Про перші результати та досягнення після тижневого перебування у Бельгії студенти Академії лідерства розказали під час прес-конференції у Миколаївському кризовому медіа-центрі. Молодь зустрічалася із політиками, місцевими чиновниками, освітянами, громадськими активістами та представниками бізнесу. До річниці дипломатичних відносин студенти усіх осередків влаштували флешмоб у Брюсселі. Загалом ми відвідали країни Європейського Союзу для того, щоб побачити, якою Україна могла би бути через 10-15 років, щоб мріяти по-великому. Звичайно, ми не хочемо створювати того самого, але ми можемо створити щось, можливо, своє унікальне, побачити стандарти, які є в Європейському Союзі, і невпинно до них рухатися. Не оминули знайомство з українською діаспорою. Загалом до експедиції Миколаївської академії увійшли 7 міст. Під час подорожі спілкувалися із бельгійцями в університетах і культурно-інформаційних центрах країни. Ми познайомилися за час мандрівки з Бартом Сомерсом. Барт Сомерс – це мер міста Мехелен з населенням десь 100 тисяч. І чим він особливий? Тим, що у 2014 році він виграв приз за найкращого мера. Тобто він дуже багато робить для свого міста, і він підтримує Україну і відвідає її вже в кінці червня. Найбільше враження від такої подорожі – доступність влади, інфраструктури та інноваційна освіта. А на знак поваги до гостей в одному з навчальних закладів з вежі дзвонили мелодію українського гімну. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Навіть якщо просто підходити до людей на вулиці, то це були якісь завжди посмішки, коли вони бачили цю футболку, де написано, що я з України, вони завжди такі: о, ви з України, там ви такі гарні, прикольно, що ви сюди проїхали. Тобто, дуже теплий прийом був. Українська академія лідерства запрошує активну молодь приєднатися до мотивованих енергічних студентів, заповнивши до 10 червня анкету на сайті. Запевняють, все починається із краплі допитливості. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
У обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова презентували дві книжки «Бабин Яр. Історія і пам'ять» та «Євреї і українці» про видання їх авторів далі у сюжеті. Над кожною книгою автори працювали близько 2 років. «Бабин Яр. Історія і пам'ять» є монографією і висвітлює всі події, які пов'язані з Голокостом – від самого початку трагедії до сьогодення. Видання є результатом копіткої роботи 12 істориків не тільки з України, а й інших держав. Ця книжка зараз є певною такою мікроенциклопедією, яка може повністю про все це розповісти українському читачеві, вона видана українською мовою, і англійському, бо вона також видана англійською мовою. І для Заходу це дуже важливо, бо в західному світі жодної книжки, яка описує Бабин Яр, англійською мовою також не існує. На відміну від книжки «Бабин Яр. Історія і пам'ять», видання «Євреї та українці» є більш позитивним. Це не книга про євреїв України. Це є книга про і етнічних українців, і євреїв. І також це не є чиста історія. Це є книга, яка охоплює приблизно 10-11 різних предметів. Я знайомий з ними, цими виданнями і раніше. По-перше, ці книги видані Академії наук України. Там є і усна народна творчість, там і драматичне життя, і період розстрілів і напередодні, яким був Бабин Яр. На презентацію запросили студентів факультетів історії з різних університетів Миколаєва та історикознавців нашого міста. Обидві книги вийшли накладом 1000 примірників. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба традиційно продовжує відстежувати найцікавіші події, а ми про них розповімо вже в найближчих випусках. Та не лишайтеся з нами. Приємного вам вечора!